Казковий оркестр – виставка від народних умільців, а для малечі – аніматори у яскравих костюмах. Саме так радушно газета «Знамя індустрії» зустрічала своїх передплатників. Друковане видання на честь 85-річного ювілею для своїх вірних поціновувачів організувало масштабне свято із насиченою концертною програмою та розіграшем безлічі цінних призів. Лучше нет нашей знаменки. Где я не был, где какие газеты не читал, а наша знаменка самая лучшая. Новости справедливые, вот, литературная. Перший випуск «Знамьонки» вийшов ще в вересні 1930 року. Десятиліттями газета висвітлювала найактуальніші події з життя Костянтинівки та району, за що і полюбилася читачам. І нині видання йде у ногу з часом, розвивається та розширює свої кордони. Ми зараз об'єднуємо нашу газету практично весь северо-запад Донецької області, тому у нас гості приїхали з різних містів. Крім тих людей, які завжди підписували газету, були нашими партнерами, друзями, сегодня это и такие города, как Дружковка, Красноармейск, Артемовск, Славянск и их города-спутники. Із солідним ювілеєм привітати колектив газети приїхали почесні гості не лише з Костянтинівки, а й сусідніх міст регіону, на території яких «Знамя індустрії» тепер складає конкуренцію місцевим ЗМІ. «Знамя індустрії» дуже відповідально і добре вийшло на територію міста Дружковки. І ви знаєте, газета подобалась дружковчанам. Многие сегодня читают, приобретают эту газету. Я лично тоже являюсь ее читателем. Почему? Потому что газета освещает четко, законно и хорошо все основания, которые, в общем-то, сегодня происходят на нашей территории. Тот факт, что, в принципе, информация из соседних городов, она формирует и способствует формированию некого регионального мышления, что очень важно, на мой взгляд. Почему? Потому как, в принципе, проблемы городов практически одинаковые, и то, как их решают в соседних городах, иногда помогает и нам для принятия правильных решений. Найбажанішими гостями свята для газети залишаються її читачі. Саме для них цього дня в лотереї розіграли близько сотні корисних подарунків, головним з яких став широкоформатний телевізор. Я нічого не ожидала, я, ну как, внучка моя тут виступала, я вроде как йшла до внучки посмотреть на нее, ну и посмотреть, думаю, на мужа концерт. Ну, никогда я ничего не выигрывала. Выигрываю первый раз, хотя стараюсь посещать эти мероприятия ежегодно. Выиграла я шампанское в этот раз. В том году я выиграла пылесос. И для счастливчиков лотереи, и для тех, кому фортуна цього разу не посміхнулася. Творчі колективи Костянтинівського палацу культури подарували танцювальні, співочі та циркові номери.